За легендою, в Амазонії є дерево з нечуваною лікувальною силою. І тільки вістря стріли може її вивільнити. Зупиніть її! Вітаю. Може, ви не в курсі, але тут підпис неправильний. На вихід у море, так? З усіх круїзів по амазонських джунглях це й однозначно найдешевший, але найбагатший на враження. Пригнулися! Посадка! Обережно! Мародери! Тубільці! Пані та панове, це момент, якого ви чекали. Вода, що тече з нічого. Це восьме чудо світу. Ми йдемо річкою вгору до Лагримас де Кристал. Треба найняти корабель. Ходімо. Є хтось? Трохи невчасно. Нам із братом вгору річкою треба йти. Ідіть звідси. А грошви у нас море. Якщо ви вірите в легенди, то їх прокляття варто. Повернетеся аж бігом. Буду рада розчарувати вас. 10 000 за доставку живими. А 15 – мертвими. А чому мертвими дорожче? Мертвих треба волочити, а це шмат роботи. Ну що, рвонули? Оу, вибач, Френд. Не страшно, непогано. Плавати я не вмію. Зібрались у круїз, не вміючи плавати? За це доплатите.